Данилу 8 років. Він старанно робить листівку. Просить у Діда Мороза сенсорний телефон. Більше всього понравилось писати пожелання Діду Морозу. Я сподіваюся, що вони збудуться. Я хочу знайти подарок під ёлкою. А Олександрі лише 5 рочків, та дівчинка працює найзавзятіше. Вірить, все написане в листівці Дід Мороз обов'язково виконає. Сьогодні я робила ёлку, щоб Дід Мороз нам подарив подарунки. Ёлки – окритка, який всі бажання виконуються. Організаторка заходу радіє, що такі майстер-класи допомагають батькам створювати свято для їх діток. Кожна дитина, вона має вірити в казку. Казка має бути присутня в її житті, а новорічні свята, вони, на мою думку, найказковіші. І коли дитина, вона втілює, має свої бажання, вона може їх висловити. В даному випадку ми зробили це за допомогою паперу, за допомогою аплікацій. Вона про них думає і вони обов'язково мають здійснитися. В найближчі 3 тижні організатори планують провести подібні новорічні майстер-класи ще декілька разів. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».